Службовців митного посту Городище на Хитрощах підловили співробітники СБУ в Рівненській області. Вони викрили схему несанкціонованого внесення змін в автоматизовану систему митного оформлення вантажів. Ще у лютому через митний пост Городище до Білорусі виїхало 5 вантажівок з продуктами загальною вартістю понад 2 мільйони гривень. Однак білоруські митники повідомили, що цей товар ввезений в їхню державу на підставі фіктивних документів. Аби приховати розбіжності в документах на товар, під час його митного оформлення службові особи митного посту Городище внесли недостовірну інформацію, що обробляється автоматизованою системою митного оформлення. Вони вказали, що цей товар не вивозився за межі митної території України. За фактами втручання в автоматизовану систему митного оформлення вантажів та зловживання службовим становищем, яке спричинило тяжкі наслідки, порушено кримінальну справу, розслідуванням якої нині займається слідчий відділ СБУ в області.